Вітаю! Європа очима українців в ефірі ТТБ. Україна-Польща. Що спільного та відмінного? Перспективи розвитку України та про європейську молодь поговоримо сьогодні із Сюзанною Батьков'як, студенткою з Польщі. Вітаю вас! Вітаю! Ви навчаєтеся в Україні, в медичному університеті вже протягом 3 років. Так. Чому обрали саме Україну? Я завжди хотіла бути доктором і хотіла студіювати на англійську мову. І Україна, на Україні сказали, що можна. В Польщі дуже тяжко на англійську мову, бо треба мати екзаміни спеціальні, а тут можна в англійській. На англійській мові. Так. А чому не в Польщі? Бо в Польщі, як хотіла б в англійській мові, треба було б здавати спеціальні екзаміни. Ліцеум, то я не знаю, як в українській, треба було б робити в англійській мові, всі едукації в англійській мові, а я робила в польській мові. А чому ви вирішили навчатися не польською, а англійською? Бо я думаю, що я хочу не жити в Польщі. Я хочу в іншій країні, і я думаю, що дає мені дуже перспектив англійська мова. А перспективніше, добре, яка різниця навчання в Україні і Польщі? Що можете виділити? Є багато різниць. В Україні на університеті є, я думаю, що більше ригористичне. Викладачі треба бути в уніформах, треба проводити своє протоколи, що в Польщі так не бачимо на протоколи, тут багато бачимо. І я думаю, що теж інше, в Польщі швидше маємо практичну відео, тут пізніше. Але тут теж дужче є навчання, бо навчання є 6 років, а в Польщі є 5. Угу. А більше теорії, я так розумію, в Україні чи в Польщі? І практики, де? Теорії в Україні, практики в Польщі. Угу. Що краще, на вашу думку, і важливіше, теорія чи практика? То всі буде то саме, бо теорія треба здобувати на університеті, а практика можна пізніше. Угу. Добре. Про мовні бар'єри хотіла запитатися. Ви, коли приїхали в Україну, українською володіли чи ні? Нічого. Не, як зараз вже розмовляєте? Як було перелаштуватися? Чи важко? Розмовляти важко. Розуміти. Я розумію всі. Ну, не всі, але як хтось до мене вказує повільно, то я розумію. А на початку то було дуже тяжко. Я так слухала і нічого не розуміла. А зараз зручніше. А знаю, що українці, вони швидше вказують в польській мові, ніж ми, поляці, в українській. Не знаю, чого. Ну так, нам легко розуміти польську. Власне, ви президент Європейської медичної студентської асоціації в Тернополі. Так. Що це за асоціація? Я знаю, що центр в Брюсселі, так? Так, то є ЕМСА. То є медична асоціація для студентів медичного університету в цілій Європі, в різних країнах, в різних містах, різна асоціація. Централа є в Брюсселі, а ми тут в Україні маємо в Львові, в Тернополі, в Києві, в різних містах є та ЕМСА асоціація. І ми тут маємо завжди одне зустрічі в місяці. І ми стараємося багато практичних речей, нових речей учитися, як є день рака, канцер. Так, день раку. Раз в місяць зустрічаєтеся і обговорюєте певні медичні якісь питання. І то є щось додаткового для студентів, що не тільки на університеті, не тільки тільки з викладачами, але теж про людей, про себе. І я є тут в Тернополі, є 3-й рік ЕМСА. Я думаю, що рік медичної організації, так, асоціації. Так, і я думаю, що то щось іншого і дає дуже перспектив, що можна за кордон їхати до інших міст. Ми маємо національне споткання. Всі країни в тим року буде в Будапешті, що хто хоче, може їхати до Будапешту, і там буде один вихідний,
всі людей з цієї Європи будемо разом спілкуватися. Так. А чи багато в Тернополі студентів залучені до асоціації? Зараз більше. На початку було мало. Я на початку теж там не була. То мій друг Дональд, він зараз вибив. Він тут з іншими студентами, що зараз на шостому курсі були, зорганізували ЕМСА. І зараз багато людей, навіть поляків, бо в ЕМСА була тільки я і одна подружка. А зараз більше поляків. Ви залучили поляків? Так. А українців, тернополян? Українців – ні. Українці мають свою асоціацію, але ми хочемо, щоб разом, бо то буде зручніше для нас і для них. Бо ми вказуємо там в англійській мові. Але я думаю, що як ми, як вони будуть хочати з нами, то буде гарні, буде для нас більше можливості. Для вас і для нас? Так. Свою діяльність Європейська медично-студентська асоціація здійснює у шістьох напрямках, так? Так. Що це за напрямки і чим ви займаєтеся конкретно? Так. Маємо перша асоціація – то проєкт. То там є одна, ми вказуємо на то VP, віце-вайс-президент, є одна людина, що вона організує проєкти. Ми мали проєкти, що Medicine in Movie, то ми в кіні, в cinema в Україні, організували медичний фільм. І ми запрошували людей з університету, і то є такі проєкти. Фільми про медицину, це якісь наукові фільми? То не був науковий, то був нормальний Голлівуд. Художній фільм? Так, але там була медична тема. І ми маємо такі проєкти, теж був проєкт «Антитабако», то давали, оголошали тут тернополянам, щоб не курити. Не палили? То є власне проєкт. Маємо теж тренінг. Тренінг то є про нас, про ЕМСА. То завжди є старші студенти з 6-5 курсу. Вони нам навчають нас, що як бачити пацієнтів, які симптоми, і то є тренінг, тобто діалог між молодшими і старшими студентами. Так, і то є на наших зустрічах, на ЕМСІ зустрічах, не про інших, тільки про нас. Маємо теж human resources, то права людей. То вони ще, коли хтось новий хоче прийти до ЕМСІ, вони питають, які твої цілі, що хочеш зробити в ЕМСІ, в якій дружині хочеш бути, так? В яким напрямком хочеш займатися. І вони теж, коли ми маємо зустріч, вони знайдують, куди то буде зустріч. Допомагають організовувати. Так. Маємо про медіа теж. Медіа то, ми маємо Facebook page, ми маємо Instagram, Snapchat. Сторінки у соцмережах? Так, ми хочемо, що ЕМСА буде славна. Маємо то, що то є наше економічне, що ми маємо гроші збираємо, щоб мати на різні проєкти. Самі себе забезпечуєте, так? Так, так. Ну і то є наше. Основні напрямки, так. Так. На вашу думку, от багато українців, українських студентів виїжджають на навчання до Польщі. Чому вони так роблять? Тому що в Польщі якісніша освіта чи заради того, щоб отримати диплом європейського зразка? Мені дуже тяжко сказати освіта. Я не знаю, але я думаю, що диплом європейський то дуже добре мати. Але то, що щось іншого. Як я хочу приїхати до іншої країни, побачити щось іншого, я думаю, що вони хочуть теж подивитися, як є в іншій країні, в інші студії, інші люди. Щоб розвиватися, бачити щось інше, вчитися нового. Так, в інші. І може інша теж мова. Так, я думаю, що для того. А чому часто молоді українці не повертаються з-за кордону, навіть з Польщі? Багато в
Польщі я познала одну українку, вона сказала, що в Польщі знайшла швидше працю. Тут дуже тяжко. Легше знайти роботу, легше, так? Легше знайду роботу швидше. І сказала, що вона хоче бути в Польщі, бо вона любить Польщі, Польщі. А я думаю, що теж багато студентів з України, вони не тільки в Польщі, вони в цілій Європі. Так, по всій Європі. По всій Європі. І теж поляці, багато поляків до інших країн. Я думаю, що для того, що Європа зараз така викрита, відкрита, отварта. І кожен хоче побачити щось іншого, спробувати. А я думаю, що всі після того вертаються до своєї країни. Багато людей після 10-15 років повернати назад до своєї країни. А рівень життя в Україні, можливо, через це він нижчий, ніж в більшості країн Європи? Може так. Зараз Тернопіль багато інше. Як я приїхала 3 роки назад, то трошки була зашокована, але зараз дуже добре. Зараз багато нових ресторацій. Розвивається місто. Багато. Тож пляжі, нові пляжі. І всі до мене... Кожен рік приїжджаємо друге з Польщі, і вони перший раз в Україні. І вони так думали, що щось іншого, що Україна інна, а вони є в шоці, як Тернопіль гарне, озеро, парк. Ну, не в позитивному здивуванні. Позитивним, так, тільки в позитивним. Ми так сказуємо, що в Польщі навіть немає таких ресторанів. Таких барів. Ми не маємо, тут є багато тематичних барів. І то є для нас. Ну, це може бути плюсом для розвитку туризму, так? Так. Я думаю, що так. Чого треба вчитися випускникам з України, людям, які завершують школи, університети в європейців, на вашу думку? Чого не вистачає молодим людям, які лише закінчили університет і починають доросле життя, шукають роботу? Вони, але з українці, так? Так, українці, які завершили. Я думаю, що може треба їм більше розуміти іншу культуру, може. Тож доціняти Україну. Що не тільки треба бути в іншій країні. Що може... Досліджувати свою країну. Так, і може треба то, що бачили в Польщі, в інших країнах, може треба зробити в Україні. Треба перебирати досвід, так? Так, перебирати досвід і пробувати Україну так в більшому Європі, може. Так думаю. Євроінтегруватися і цінувати те, що маємо. Так. А чи різниця громадська активність молоді в Україні і Польщі? Чи соціально активна молодь, громадські організації, наскільки вони працюють? Чи вони роблять щось корисне в Україні? І чи відрізняється це між двома країнами? Я думаю, що молоді люди з України, вони активні, більш активні, дуже активні, ніж польські. Тут є багато активних людей. І про собаки я бачила, про здоров'я, про багато тут, про фотографії, багато різних активних. Навіть я тут, як ЕМСА, в Польщі теж є ЕМСА, але всі в Польщі є такі замкнені. А тут відкрите, тут як хочеш, то можеш. І я думаю, що багато активних людей, багато сайтів. Я теж познала тут українців, що теж є багаті, активні про скалолаження, про Карпати. Ви вважаєте, що це добре? Так. Я думаю, що поляці, так, що поляці повинні бачити, що бути активним, ну, не тільки робота, дом, то добре. Треба робити щось для міста, свого, для країни. Так. Ще в мене запитання, як поляки сприйняли новину про безвіз для українців, безвізовий режим. В мене знайомі перебували в цей час, коли оголосили безвізовий режим в Польщі, казали, що дуже раділи ваші люди ці новини. Як ви знаєте з сучень своїх друзів, сім'ї, особисто ви, як сприймають цю новину?
Я живу біля кордону з німцями, германами, то там не є багато українців, але я думаю, що то добре. І як моє друге, то вони сказали, що добре, що в Європі все викриває, що зараз можна їхати за кордон до Іспанії, Італії. І я думаю, що то таке тяжке, як хочемо на туризм і треба о візу. Я була в центрі візовим і то є важко, дуже важко. То треба чекати, то є стрес, то часу. Са гроші. Так. І я думаю, що як хочемо познавати нову країну, то для чого має бути так тяжко? Кордони, так. Так. Що таке, на вашу думку, європейські цінності? Чи є вони в українців? Так. Так, бо українці, вони так дуже цінюють Європу, дуже цінюють Польщу. Вони вказують, що Польща така гарна. Так, але я думаю, що вони не цінюють своєї країни часом. Вони так хочуть за кордон, а тут є... Тут я теж, я не знаю, я не українка, тому мені тяжко, але як я бачу, то я, треба інвестувати в Україну. Тобто потенціал є для розвитку. Так, я думаю, що так. То як моя мама була, то теж сказала, що колись в Польщі теж було так. Значить, може не так, але гірше. Гірший рівень? Гірше, але Польща зараз розвиялася, Європа. Що я думаю, що Україна теж так буде. Буде навіть більша країна, що буде успішною. Так. Так. А про європейські цінності. Що це таке в людей? Що важливо є для європейців? В Європі є більше може для про вольність, про свобода, свобода, права. Права людей, про права звіжонт, по правам кобіт, жінок. Права жінок. Так, я думаю, що Європа дуже хоче свободи. А в Україні зараз, я думаю, що не, вони хочуть теж свободи, але для себе, для себе, як Україна, а не про... Наступне. Не про особистість говориться спочатку, а для країни. Так, і то зрозуміло. Власне, якщо вже говорити про свободу для України, хотіла запитати у вас про антитерористичну операцію. Як поляки оцінюють ситуацію, чи вважають її війною, чи ні? Хто винен, на вашу думку? На мою думку і на думку моїх друзів, то всі знають, що Україна... Хочемо, щоб Україна була вільна, свободна, що Україна не мала ворогів. І я думаю, що війна, тероризм то дуже погана справа і нічого доброго не приносить це для людей і для нікого. То я думаю, що Україна було б зручніше, було б краще для людей і було б спокійно. Якби був мир. Так. Про Україну-Польські відносини. Останній рік-два відчувають, можливо, є якісь такі впливи ззовні на Україну-Польські відносини. До цього були дуже дружні, але зараз вони дещо, можливо, змінилися через те, що трактують різні погляди на історичні події України і поляки. І існують теорії, що насправді це все зумовлено спецслужбами Росії, тобто, щоб дезінформувати суспільство і розсварити дві держави. Чи відчувають ці впливи поляки і українці, чи якось це впливає на відносини між людьми? Я думаю, що як хтось є розумна особа, то що було колись, то нам дуже тяжко, ми маємо книжки, ми можемо з книжек читати, але дуже тяжко жити історією. Треба жити новими часами. І я думаю, що в Польщі є такі люди, що хочуть тільки бути Полаками, тільки що Польська тільки для Поляків, але вони то теж недобрі для інших Поляків.
що я як хтось розумне, то буде, то не буде так приймуватися, хто був злий, хто не був. Я думаю, що в історії є так, що завжди дві сторони є. І одна є така, одна є така. І не знаю, для чого люди вертають і шукають, хто був злий, хто так, був добрий. Так, треба жити сьогоднішнім днем. Ми не знаємо того. І навіть в якісь сварка людей завжди одна має рацію, одна не має рації. І одна має рацію, одна не має рації. Тобто завжди дві сторони медалі. Дві сторони. Нема такого чогось, що хтось 100% злий, хтось 100% добрий. Нема такого чогось. Завжди хтось має свою рацію так само і в цій ситуації. Наступне питання. Зараз Україна перебуває у такому підвішеному стані реформації. Відбуваються реформи у багатьох галузях, все змінюється, але цей процес дещо затягнувся. А в Польщі такі схожі процеси відбувалися раніше, вона швидко їх перереформувалася, скажімо так, відбулися реформи, все змінилося, зараз країна успішно розвивається, активно, все в Польщі добре, на відміну від України. Тобто у нас ще це затягнуто. У чому причина, чому в Україні, на вашу думку, відбуваються повільніше зміни, чи причина в людях, в ментальності, можливо, в думках, чи в владі? На мою думку, то Україна більша країна, ніж Польща. Польща не є така. Тут ви маєте дві мови, українську і російську. Я думаю, що то є проблема, і то дуже тяжко зорганізувати, зграти. В Польщі є зручніше. Ми маємо одну релігію, одну мову, і ми мала країна. То дlatego у нас було швидше, але я думаю, що тут теж помаленьку ми навіть чуємо зараз то, що є, відчуває, так? Відчуваю, що є реформа, що є інше. Зміни в Тернополі, зміни в моєму університеті теж. В кращу сторону. В кращу, так, в кращу. Добре. І останнє запитання. Як українці реалізовують своє культурне життя в Польщі? Я знаю, що є таке місце, де українці мають своє зустрічі. Місце для зустрічі українців. Місце для зустрічі, вони там допомагають один одному. Я знаю українців, що допомагають знайти працю, роботу, роботу в Польщі. Колись спіткала українку в автобусі до Польщі. Вона сказала, що кожну суботу, я думаю, що неділя, вона йде до Дому культури, і там є про Україні. Вони там спотикаються українці і спендають. Зустрічаються, так. Розмовляють, щоб не забути своє. Так, і що так, я думаю, що то так, це не забути, і що чути так лепше. А я дякую за розмову. Сьогодні у нашій студії була Сюзанна Бортковяк, польська студентка, президент Європейської медичної студентської асоціації. А ми з вами прощаємося. На все добре.